Вас вітає YouTube-канал «Україна сьогодні». Будемо говорити сьогодні про найактуальніші події сьогоднішнього дня у програмі «Новини сьогодні» з Ігорем Цигаником. Я закликаю вас підписуватися на YouTube-канал «Україна сьогодні», ставити лайк, ставити дзвіночок, так само коментувати, тому що найцікавіші коментарі, можливо, пролунають сьогодні у ефірі для того, щоб ми мали можливість більше дискутувати з нашими експертами. Ну і, звичайно ж, головна тема – це саміт миру, який вже зовсім скоро має відбутися у Швейцарії. Це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Її підтримали дуже багато країн. В офісі президента країни сказали про те, що більше 100 країн підтримало, офіційно ніби 93, але от є інсайдерська інформація про те, що кількість учасників трошки зменшилася до 78, хоча існують ще певні перемовини, цілком можливо, що деякі лідери все-таки зможуть приїхати. Ну і найголовніше питання, чи зможе приїхати президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, хоча завтра вже Джо Байден зустрінеться з Володимиром Зеленським в Італії на саміті G7. І, безперечно, там може відбутися певні перемовини. І, можливо, там підтвердить чи не підтвердить свою участь у саміті миру безпосередньо президент Сполучених Штатів Америки. Куди веде геополітична ситуація Україну? Зараз розберемося у матеріалі. До саміту миру лишилися лічені дні. Навіть Мадонна нагадує про це в своїх соцмережах, привертаючи увагу західних країн до геноциду, який відбувається в Україні. 15 червня світові лідери зберуться у Швейцарії на глобальний саміт миру, присвячений припиненню війни в Україні та поверненню понад 19 тисяч українських дітей, які були відірвані від сімей та депортовані до Росії. Я за мир для всіх дітей усюди, у всьому світі. І я ніколи не зупинюся. Сподіваюся, ви приєднаєтеся до мене. В цей же час країн, які підтвердили свою участь в саміті, стало менше. Раніше це було 93 держави, проте тепер ця кількість зменшилась. 78 країн. Про це повідомляє Радіо Свобода на умовах анонімності дипломатів. Росіяни зі своїми союзниками, китайцями дуже активно працюють проти того, аби країни відвідували цей захід. Чому? Тому що, очевидно, Росії невигідно, аби Україна просувала на досить широку аудиторію і серед тих країн, які частково є політично або економічно залежними від самого Кремля або від Пекіну, то на те, аби вони приїжджали, розмовляли з Україною і ще й підтримували мирний план, який пропонує наша держава. Дипломати не називали країни, які передумали брати участь. Проте вони і не виключають того факту, що все ще може змінитися. Конкретно, які країни відмовились, сказати складно, тому що їх досить багато, якщо там з 90 плюс потенційно зменшило до 70+, то якісь конкретні називати складно, але очевидно, що це країни глобального півдня, це представники Латинської Америки, Африки або Азійського континенту. Коли ми говоримо про те, що кількість країн може зменшитись, це дійсно правда, враховуючи, що оця вісь зла, яка сформована з автократії, які протистоять західному світу, сьогодні намагаються, якщо не зірвати саміт миру, то як мінімум зменшити його вагу і зменшити відповідну кількість учасників. На саміті миру будуть вирішуватися важливі питання стосовно України. І от що важливо, чи вплине відмова деяких країн від участі на успішність саміту? Я думаю, що ми не можемо на сьогоднішній момент розуміти, наскільки успішним буде цей захід, але розуміння є інше, що Україна має працювати на дипломатичній арені. Україна має займатися просуванням своїх наративів. І от такий великий майданчик, навіть якщо до нього хтось не доїде, все одно це найкраща можливість для того, аби нас почули. Про те, чи буде Байден на саміті, ще невідомо. Але Білий Дім офіційно анонсував зустріч Байдена і Зеленського на саміті групи Семи вже завтра, 13 червня. У четвер президент Байден і президент Зеленський зустрінуться, щоб обговорити нашу рішучу підтримку України як зараз, так і в майбутньому. Після цієї зустрічі обидва лідери, президент Байден і президент Зеленський, візьмуть участь у прес-конференції. Нагадаємо, що саміт миру має відбутися 15-16 червня. І незважаючи на всі спроби Росії зірвати його і вкотре втрутитися в життя України, всі її дії марні. І лише доводять західним країнам те, що
Росія з псевдопрезидентом Путіним – ніщо інше, як терористична та антигуманна держава. Ну що, шановні друзі, зараз будемо говорити з нашим експертом. Це політолог Олег Лісний. І зараз ми дізнаємося експертну точку зору з приводу того, що насправді має відбутися у Швейцарії. Олеже, доброго вечора. І відразу ж питання. Скажіть, будь ласка, саміт миру. Наскільки я розумію, саміт миру, але він до самого миру ще не веде. Це саміт, який ми намагаємося представити свою точку зору і отримати підтримку від всього світу, як би ми мали би бачити, як українці, як українська держава, закінчення тої війни, яку зараз ми, від якої ми зараз потерпаємо від Росії. Правильно я розумію? Так, але ж ми повинні закладати в назву візію, позитивну візію, тому в результаті має встановитися справедливий мир. Хоча мені більше подобається останній пункт формули миру Зеленського, там написано фіксація завершення війни. Тому що для мене, я не знаю, для кого, мир і Росія, воно якось не заходить. От якщо мір, да, і Росія, русський мір і так далі, це я розумію. А от мир з Росією я не розумію, тому це може бути тільки встановлення такої фіксації. З іншого боку, зрозуміло, що це майданчик. Пане Олеже, я дуже перепрошую. Фіксація завершення війни. Розшифруйте, будь ласка, от щоб було пересічному, знаєте, якби глядачу було зрозуміло. Фіксація завершення війни. Що вкладається в змісту цієї фрази? Тому що ви сказали, що вона вам найбільше подобається от якраз з формули миру Володимира Зеленського. Головне, що не що я вкладаю, а що вкладали ті люди, коли писали цю формулу. І це передбачає те, що Росія має підкоритися силою міжнародного права, і сила міжнародного права має повернутися не лише на територію України і Російської Федерації, але й взагалом по світу. І під тиском міжнародних норм, які Росія підписувала, десь там ратифікувала і так далі, щоб вона вчинила так, як має вчинити по закону. А закон передбачає, що у нас є визначена територія і визнана Російською Федерацією на той момент, коли це все було. Це все записано в угодах і так далі. І відповідно до міжнародного права має відшкодувати нам все те, що вона накоїла, і в рамках міжнародного судочинства мають бути покарані винні в воєнних злочинах. І тоді, ну це вже я вкладаю так, і ця візія повинна, до речі, ми повинні цю візію сформувати для наших партнерів або разом з нашими партнерами. Тому тут і є оці заходи, які ми зараз проводимо, тому що саме там будуть народжуватися або формуватися візії встановлення того ж справедливого миру. Ну там по 10 пунктам будуть дискусії, будуть якісь зауваження, будуть якісь альтернативні, скоріше за все, пропозиції. Це я впевнений, що таке буде, тому що вони вже зараз курсують навколо цього мирного саміту, і вони не всі роблять йому користь. Але саме в цій дискусії, в широкій дискусії, тому що Путін дуже хоче, щоб звелося до того, що Україна спілкується з тими, хто її підтримує, і з тими, хто нею умовно керує, так як вони кажуть. Вони ж знають, завжди вважають, що хтось кимсь повинен керувати. Так? І тоді ця легітимність умовно вона буде нижчою. Коли буде більше залучено до цього процесу держав, тим легітимність буде вищою, і авторитетність теж буде вищою. Тому подивимося, як воно далі буде, але головний момент в чому, щоб нам не казали, щоб не робили, нам треба утримувати ініціативу. Тому що це дуже важливо, на нас напали, ми захищаємося, і тому ми маємо право диктувати порядок денний. Так, диктувати. Раніше Україна не могла диктувати, а зараз так склалася ситуація, що у нас немає іншого виходу, як апелювати до відновлення міжнародного права на наших теренах і в загальносвітовому масштабі, тому що Росія нарушила це не тільки у нас, на території, а вона запустила механізм, який, якщо, не дай Боже, Україна програє, то далі по цим законам джунглів буде жити весь світ. І це буде крахом, зрозуміло, для нас, але і для всіх решта демократичних режимів.
Пане Олеже, от вислухавши вас уважно, я зрозумів для себе, що ми на даному етапі намагаємося повернути, умовно кажучи, там 2014 рік. Весь світ повернути в 2014 рік. Правильно? Ну, дуже хотілося б, тому що саме тоді можна було зробити ні, так, що дуже хотілося б, Олеже, пане Олеже, дуже хотілося, чи все-таки, мені здається, що це трошки така утопічна ідея. Можливо, треба шукати якісь нові вже варіанти. І недаремно свого часу сам Володимир Зеленський казав про безпекову конференцію, про те, що ну, взагалі глобальний світ вимагає нової безпекової угоди. І ця безпекова угода повинна бути. Тобто, наскільки я розумію, що на саміті миру в Швейцарії ми вже не зможемо повернути ту саму довіру, умовно кажучи, до тих організацій, які повинні були стежити за тим, щоб це юридичне право воно існувало. Тобто навіть до тої самої ООН. Ми не зможемо це зробити, тому що вже світ зрозумів, що вона ну, десь трошки себе дискредитувала. Чи я неправильно розумію? Ні, я вас зрозумів, ваше питання зрозумів. Я, дивіться, по-перше, нас Росія хоче повернути в Ялту, тільки не просто, щоб ми загорали. 45-го року, 45-го року, я так розумію, так? 45-го, так? А ми хочемо сформувати візію, ну, бажано б цього року, так? І відновлення правил, які модернізовані. Тобто, якщо вони не відновляються, то їх треба напрацювати більш ефективно. Я з вами цілком згоден, що, наприклад, кейс ООН дуже нагадує долю Ліги Націй. Червоний Хрест нагадує, міжнародний має на увазі Червоний Хрест, ну, дуже дивну організацію, таку, як і ОБСЄ. Так? НАТО, ну, тут менше претензій, тому що НАТО почало реагувати відповідно до викликів. Так, не дуже швидко, але почало. ЄС теж має перепрошувати деякі процедури. Тобто зараз не задача цього саміту, про який ми зараз говоримо, саме цієї опції, який буде відбуватися от скоро-скоро. Але от кроки, які ми зараз робимо, вони покликані саме перепрошити всю систему в бік ефективності. Тому що зараз ми бачимо, що Путін нав'язує знову ж таки право сили, і воно поки що працює, і на нього реагують, тобто не наступаючи, реагують на те, що робить Путін. Ну це не можна так робити, тому що це ж мало того, що він це робить, ще сидить не один диктатор, який дивиться, вийде в нього чи не вийде. І якщо, не дай Боже, в нього буде виходити, то ми побачимо параду таких от подій по всьому світу. Тому будь-який саміт, будь-які дії України на нинішньому етапі, вони вже не зациклюються на нашій території. Вони зациклюються на набагато ширше. Я би сказав так, знаєте, не то, що я там україноцентричний, і от навколо нас там глобус крутиться і все. Ні, зараз просто вирішується на нашій території, вирішується немало небагато доля цього світу, тому що якщо демократичний світ не зможе знайти протиотруту, то тоді будуть серйозні метастази по всьому світові, і це вже буде дуже слабо контрольований процес. Ну, дивіться, наскільки я розумію, от, підготовка до цього саміту миру, який має відбутися в Швейцарії, вона триває достатньо довго, запросили 160 країн, перше говорили, Офіс Президента говорить про те, що підтвердили більше 100, потім 93, зараз 78. Зменшення цієї кількості країн, наскільки воно впливає і чи має воно якусь таку, знаєте, значущу історію в цьому саміті миру, чи все-таки найголовніше, що приїхали основні гравці? Дивіться, тут є два основних моменти. Кількісний показник дуже важливий. І підготовка саміту, вона на початку виглядала дуже такою, знаєте, мирною, спокійною, все по правилам. І тому у нас були дуже такі, не завищені, а такі рожеві окуляри, законно одягнені. Тому що все йшло так, як треба. Але знаючи Росію не перший день, я знав прекрасно, що вони обов'язково кинуться. І не тільки самі. І от ми зараз бачимо безпрецедентну атаку на цей захід. Створюються паралельні кейси, Китай, Бразилія, да? З'являється куча всяких вкидів про те, що вже комюніке всі почитали, там в комюніке нічого немає. Для українців закинули, що в тому комюніке одна зрада, вам ще гірше буде, взагалі цей саміт не варто проводити. І навіть дійшло до того, що вже сам Путін, не соромлячись, дзвонить президенту Бразилії, розповідає,
ну, умовно, як сказали, свою візію. А мабуть, там якась розмова була така, знаєш, пацанська була, що не треба туди їхати, бо ми вам відключимо, що вони там можуть, добрива не будуть, не будемо вам передавати добрива, і завод не будемо там будувати, умовно. Да? І так могли поговорити з дуже багатьма. Тому зараз, по-перше, я до кількісного показника зараз би не прив'язувався, тому що логіка процесу, як на мене, можливо, суб'єктивна, вона може грати в обидві сторони. Якщо гіпотетично кількість може зменшуватись, то кількість може і збільшуватись. Ми не знаємо до того моменту, коли не вийдуть фотографуватися або там не включаться перші монітори цього заходу, ми не будемо знати чітку кількість. Ну, можливо, там той, хто організовує, той буде знати. Наприклад, дивіться, на мою там теорію підтвердження може стати Аргентина. Да? Аргентина не збиралася, потім президенти України і Аргентини поспілкувалися, і вже начебто президент Аргентини буде на відкритті цього саміту. Так? Тому зрозуміло, що кількісний показник – це про те, що я на початку казав. Це про те, щоб от основні гравці, ви сказали. Основні гравці – так. Але ж розуміння основних гравців, воно у кожного своє. Наприклад, хтось вважає, що основними гравцями – це були там Сполучені Штати, там Німеччина, умовно, там Франція, а також Китай, Бразилія, там ЮАР чи ще хтось. Да? От, наприклад, такі основні гравці в лапках, як Китай, кажуть, а без Росії ми не приїдемо. Ми будемо робити свій саміт. І це робиться якраз напередодні, і відбувається бажання, і починає формуватися пул, там 42 країни вони рахували, 24, 42, вже на той саміт кличуть. Тобто це торпеда в бік корабля, який саміту міжнародного, який проводиться на українському кейсі. Потім з'являється європейська ця ЄС ініціатива про те, що в Саудівській Аравії буде проводитись. Ну я вважаю, що це не коректно було робити зараз. Це треба можна було зробити вже після цього саміту, щоб показати, що є ще один трек, а не робити їх паралельно, тому що вони можуть у учасників потенційних скластися враження, що це не основний, основний буде десь колись. От на основний я й поїду. Тому це може бути теж технологією. Тому так, дуже хотілося, щоб країн було більше, але вже непоганим результатом буде, що цей саміт буде проведений, що будуть напрацьовані певні конкретні документи по трьом кейсам. Це по ядерній безпеці, продовольчі і по поверненню полонених і обміну полоненими. І потім далі йти по лозі формули миру. Тим більше, що президент, якщо не помиляюсь, він неодноразово в інтерв'ю казав іноземним ЗМІ, що хотів би, щоб розвивалася логіка зернового коридору. Що Росії нема, Росія ставиться перед фактом, або з нею працюють за паралельним столом, або паралельному там, не знаю, якомусь просторі. А потім вже вирішується питання. Тому подивимося, як це станеться. Це дуже непросто зараз провести цей захід однозначно. Це ще не всі торпеди в його борт потрапили. Будуть і під час, і я думаю, що і після будуть дискредитувати максимально його результати. І до цього, я думаю, що українська сторона готова. Ну, дивіться, я до цього ставлюся трошки по-іншому. Я ставлюся до того, як до позитивного моменту, що йдуть торпеди. Знаєте, якщо торпедують, значить, напевне, бояться. Значить, розуміють, що може бути якась певна така історія, яка гірше було б, якби не звертали увагу. Гірше би, якби взагалі не реагували, казали, та ви собі там проводьте, ми будемо робити все, що хочеш. А коли вони розуміють, що все-таки може статися якийсь певний злам, тоді вони, звичайно, будуть атакувати. І якщо ви кажете, що там диктатор один дзвонить президенту, починає його лякати, ну, напевне, це все-таки свідчить про те, що він сам переживає, сам боїться. Тому для мене сприйняття і проведення цього саміту миру, це взагалі, якби, така свого роду, знаєте, як ви сказали, ініціатива, що ми повинні тримати цю ініціативу, постійно підтверджувати, постійно про це говорити. І ми, насправді, зараз, на даному етапі, є в авангарді цього руху, це найголовніше. У мене ще до вас таке питання, Олеже. Більше як до досвідченого політолога, оці ігри Джо Байдена, то він до останнього дня не заявляє про те, що він приїде чи не приїде. Він каже, там немає офіційної інформації. Буквально вже на вихідних має відбутися цей саміт миру,
А поки що невідомо, чи він там буде, чи не буде. Вони зустрічаються з Зеленським в Італії, де Джон Кірбі сказав про те, що там буде знову ж таки підтверджено всеціло допомога України, підтримка України. Чому ж не приїхати, не показати цю підтримку? Чи, можливо, він все-таки приїде? Можливо, це до останнього просто, як, знаєте, якби тримається це все в, так завуальовано. Ну, я б все-таки ще сьогодні вранці, мабуть, цей відсоток залишав, але я не пам'ятаю, де мені потрапила на очі інформація, що вже визначено, що прийде віце-президент. І це начебто офіційна вже оцінка. Можливо, я помиляюсь, можливо, це, знаєте, ці бульбашки Фейсбуку, які там інсайтами закидуються, і здається, що це правда, а це все-таки просто бажане за дійсне. Як на мене, його присутність, це було б дуже важливо. Але, наскільки я розумію, кейс навіть голосування за допомогу Україні показав, що ми не є центром Всесвіту. І внутрішньополітична боротьба і виклики іноді домінують. І Байден приїхав би на цей саміт однозначно, якби тут фіксувалося завершення війни. Це однозначно, тому що це вже остаточна перемога, у перемоги батьків дуже багато, вона ніколи сиротою не залишається. А процес встановлення цього справедливого миру і процес отримання другого терміна, він тут трошки не корелюється. Все-таки для Байдена, я думаю, на першому місці зараз залишається все-таки виграти вибори і другий раз зайти в Білий Дім. Тому він і віддає пріоритети. Правильно чи це неправильно? З точки зору внутрішньої політики, так, тому він показує своїм виборцям, що йому Америка і те, що всередині відбувається, дуже важливо, важливіше, ніж там якась геополітична ініціатива. З нашої точки зору, ну добре, ми це сприймаємо, тому що у нас вибору не залишається, але рівень представництва досить високий. Америка нам допомагала в збиранні цих рядів і всіляко підтримувала на всіх рівнях. Також оці дві зустрічі з Байденом, мені здається, вони в перспективі, ті, що та, що була і та, що буде напередодні саміту, вона набагато ефективніше буде, ніж один раз би він приїхав на саміт, тому що тут, скоріше за все, є якась тяглість процесів. Президенти щось обговорили, якесь бачення, якісь позиції, і на другій зустрічі, ну я припускаю, ці позиції будуть або узгоджені, якісь рішення ухвалені. Тому сказати, що Байден не цікавиться Україною, так не можна сказати, але те, що він для себе розставляє пріоритети згідно своїй логіці, ну це факт, але ж ми маємо ставитися з розумінням і до цього. З нами спілкуються, з нами поряд на цьому саміті Америка є. Тому в сухому залишку ми все-таки залишаємося в плюсі. Китай закликав організувати свою справедливу конференцію. Це виглядає так достатньо смішно і достатньо якось незрозуміло. Про це вони заявили на засіданні з Російською Федерацією, на засіданні з БРІКС. Китай стає... Знаєте, в мене таке враження, що зараз Китай формує зовнішньополітичний курс Росії. От в мене чомусь так складається враження, і що дуже вже росіяни вже залежні від того, як поведе себе Китай. От у вас нема такого переконання? Ну, знаєте, в мене до Китаю своє ставлення, воно специфічне. Мене колеги критикують, що я дуже песимістично ставлюсь до того, що Китай може допомогти десь встановити мир. От серйозно, я не можу зрозуміти. Та країна, яка бере першість по виробництву не якихось автомобілів, да, а синтетичних наркотиків, у яких геноцид майже 50 мільйонів мусульман, да, на своїй території. Більше, ніж нас на цій території залишилось. Да? І чомусь віддають в руки цій державі питання миру. А Китай, не соромлячись, бере цю відповідальність і розповідає, я буду будувати мир. У мене є одна теорія, вона мені китайцям дуже не подобається, вони мене можуть за це і забанити. Ну я кажу, добре, а уявіть собі на секундочку, що Україна виступає сьогодні з ініціативою встановлення мирних якихось ініціатив в Тайвані. Тайвань, Китай. У нас є своє бачення, ми зібрали 42 країни і список відкривається. Що було в Пекіні? Ну це просто важко уявити, що було.
А тут країна, яка заявляла активний нейтралітет, мені це дуже слово подобається, активно допомагає одній з сторін на політичному рівні, на економічному рівні і на спонсорування, ну скажімо так, товарами подвійного призначення. І нам розповідає, як треба родину любити. Ну, зрозуміло, що вона тисне, що Китай хоче бути, як він, як всі свого часу з Байденом спілкувався. В минулому році, здається, чи в цьому, я забув, вилетіло з голови, що начебто, що можна, цей світ дуже великий, їх можна поділити його на двох. Да? Тому зрозуміло, що Росія втратила свою гегемонію. Ще раніше було дуже важко уявити, що президент Росії їхав і кланявся в Китаї, біг до зустрічі, тягнув руку до такого непохитного лідера, який стоїть і чекає, поки Путін добіжить, щоб він там мотоножками дергав на зустрічі. Да? А тепер все змінилося, тому що він допустився, як на мене, великої помилки. Але Китай себе веде дуже непорядно, і це повинні усвідомити ті країни, великі країни, які нас підштовхують до того, що це може бути посередник. Як на мене, можливо, я помиляюсь, можливо, я мало розбираюся в Китаї, але цей посередник, він не нейтральний, як мінімум. І це вже тоді він не підходив вже на цю роль. Дякую дуже, Олеже. Чекаємо саміту миру у Швейцарії, який має відбутися вже найближчими днями. Обов'язково після цього підіб'ємо підсумки, поділитися ви своїми враженнями. Чекаємо, напрацьовуємо і будемо дуже сподіватися, що це комюніке, яке буде по закінченню, буде знимка з лідерами країн, вони нам подарують усмішку і надію на те, що найближчим часом все-таки перемога буде за нами. Дякую дуже, пане Олеже. До побачення. Ну що ж, я думаю, що ви згодні зі всіма меседжами, які зараз сказав наш експерт, насамперед про те, що цей саміт миру, він дуже і дуже важливий, насамперед для того, щоб показати, що ми все-таки проявляємо себе на дипломатичній ниві, ми намагаємося об'єднати світ навколо зла, ми намагаємося об'єднати світ навколо якихось певних правил, за якими повинен жити людство далі, тому що деякі організації вже себе десь достатньо там сильно дискредитували, але будемо сподіватися, що це буде перший крок до того, про що ми думаємо, що ми собі плануємо, і я впевнений, що цей саміт миру стане першим кроком до нашої перемоги.